Цей мікроавтобус приїхав в Ужгород із Чехії. Його подарували обласному госпіталю ветеранів війни партнери з краю Височина. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну закордонні друзі активно допомагають Закарпаттю долати труднощі, що виникають чи не щодня. Край Височина, наш постійний партнер, який багато років нам допомагає, відкликався на наш запит, що нам потрібні автомобілі для наших медичних закладів. Саме для цього закладу проходять реабілітацію наші військові, які сьогодні воюють за нашу свободу, незалежність, за нашу державу. І нам вдалося сьогодні цей автомобіль передати. Також хочемо провести велику робочу нараду, як допомогти цьому закладу. У медзакладі розповідають про власний транспортний засіб, мріяли давно, адже є потреба перевозити гуманітарні вантажі та медикаменти. Наразі нас в нашому закладі, на жаль, за останні 20 років не оновлювався. Отримує зараз волонтерську допомогу із різних регіонів. Ми допомагаємо, нам допомагають. А наразі у нас забрати цю допомогу навіть у вигляді медикаментів ми не маємо змоги чим. Тобто це наразі хоча б якась, знаєте, така невеличка допомога. Віктор Микита, голова Закарпатської ОВА, особисто перевірив справність автомобіля. Довести і поїхати? Зразу. Нас довести? Це край Височина в рамках нашої зновності. Постулярки немає. Заправили. Віктор Федорович відремонтує, передамо. Ну просто без балки? Ми вас вітаємо. Ваші документи. Прямо на місці провели робочу нараду. Зокрема, обговорили перспективи встановлення ліфта для шпиталю, що також дасть можливість законтрактуватися із НСЗУ на додатковий пакет медичних послуг. Ліфт у закладі необхідний для транспортування поранених бійців. Також Пардубіцький край свого бюджету виділив кошти на встановлення ліфту тут. Тобто чехи включилися якби на наше прохання і допомагають з усіх сторін, щоб цей заклад модернізувався і щоб він дійсно ми могли тут надати якісну допомогу по реабілітації наших воїнів. Наразі ж у закладі залишається потреба санітарного автомобіля для перевезення військових на реабілітацію. Його теж пообіцяли забезпечити вже до кінця цього року.